Не знаю, чи підготувалися ви вже до Нового року, але впевнена, що гарний настрій ви маєте. А для того, щоб його підсилити, ми запросили до нашої студії справжнього Санту. Отож, зустрічайте! Вже він є у такому незвичному, класному, гарному костюмі. Віталій Селіванов, ведучий свят, керівник івент-агенції та актор. І зараз він є у нас, чудовий Санта. Санта, ну скажи, як же ти добирався? Чи добрався вчасно? Ми так чекали. Ні, я вчасно завжди добираюсь. Це я не можу запізнитись. Типу не погукало, я приїхав. Ну, добирався я. Ну, взяв сьогодні таксі, бо сьогодні ж все пробки, все стоїть. Ну, ти ж на велосипеді їздиш, я бачила. Ну, велосипед – це коли я прогулянка. Коли я їду до тебе, до студії, то треба, щоб я пошвидше, бо я ж, ну, треба, щоб я був чистенький. Тому, ну, один олень мене віз, як кажуть. Ну, нічого, нічого. Санта завжди охайний. Він такий вишуканий. І ти, знаєш, ти завжди тримаєш оцей стиль. Такий весь. Чи довго тобі доводиться працювати над собою постійно, щоб бути таким вишуканим? Дивись, всі люди працюють 365 днів, а один день відпочивають. Ну, якщо рік. А я можу відпочивати 360 днів, а 5 днів трошечки попрацювати. Ну, тобі тому, можна. Це треба. То люди хочуть, щоб було свято. Тому, щоб свято було, треба, щоб я був поруч, щоб я встигав все робити, всіх привітати в Новий рік. Знаєш, тебе очі такі яскраві, блищать. Ти завжди з добром приходиш. Хотів додати, що Санта повинен бути тверезий, як ти кажеш. Бо якщо Санта заходить і трошечки кажуть, що він трошечки не той, то не Санта, то підстава. Яка. Але ж пропонують. Звичайно. Ті, хто діти хай грають, а кажуть, давай, Санта, з нами, бо це ж свято. Не пропонуйте, шановні пані та панове, не пропонуйте, бо Санті ще треба багато працювати, багато всіх об'їхати, всіх подарувати подарунки. Бо він може там на третій, четвертій, як кажуть, зупинці і трошечки заснути. Тому це треба дуже обережно. Санто, ти знаєш, от все ж люди плутають. Дід Мороз, Санта, і стільки зараз з'явилося різних помічників, і в Санти, і в Діда Мороза. І ніхто не може зрозуміти, кого ж ми хочемо більше до свят. Дивіться, кого хочете, того й запрошуйте. Хочете, щоб був Санта, хай Санта приїжджає. Хоче, щоб був Дід Мороз, хай Дід Мороз. Хоче, щоб дядько Сашко прийшов, хай дядько Сашко прийде, одягне костюм. Дивіться, головне, щоб було свято, щоб було в позитив, щоб були посмішки. Це ж маленька казка, розумієте? Коли заходиш до хати, до квартири чи до великого будинку, там повинна бути казка. Вони повинні трошечки, як кажуть, нирнути у цю атмосферу. А коли так, давай, це таке, знаєте, це, як кажуть, відстрілявся і побіг. Ти хочеш свято зробити. Ти обов'язково, коли приїжджаєш, то ти бачиш, хто там є. Так, діти, якщо є, то ти себе поводиш. Ну, спочатку, звичайно, мені повний список, хто там буде, хто буде, хто приїде, хто не приїде. Отака серйозна підготовка. Звичайно, тому якщо там малюки, то я ж повинен з ними погратися, бо вони маленькі. Не всі малюки розуміють, що тут прийшов Дід Мороз з подарунками, розумієте? Це більше жінки, вони чекають, щоб були подарунки від їх, так скажімо, Санти, бо нова машина, бо щось новеньке там треба робити. Ну, Санта, як кажуть, під ялиночку підносить, це ж зрозуміло. От. А так, звичайно, ми розуміємо, хто буде там, маленький чи великий, чи там, може там буде гурт із 15 дітей, тоді треба, там по місту, як кажуть, розуміти, якийсь може хоровод зробити, чи якусь гру зіграти з дідом, а вже ж, це ж обов'язково. Ти вже ж Санта, скільки ти вже, як довго ти Санта взагалі? Ну, це добре питання, як кажуть. Так. Ну, насамперед, ніхто не знає, скільки Санти років. І Діду Морозу. Да. Хтось каже, давай так, в душі мені 26. Так. В душі. Ну, я ж повинен всіх обігти, всім подарувати подарунки. Ти такий, знаєш, немає живота, якийсь ти такий підтягнутий, займаєшся спортом чи як? Ну, підтягнутий. Там же ж мене утягуючі штанішки, я кажу. Ні, я ж повинен бути гарний. Ти ж повинен мене ще запросити на наступний рік, ти розумієш? Обов'язково, так. А якщо я буду з великим пузиком, там щось трошечки робити, це ж воно буде негарно. Чи є помічники у Санти, чи він сам справляється з усім? Я думаю, що помічники самі батьки, бо вони допомагають
допомагають з вибором подарунка, що полюбляє дитина. Тобто помічники – це самі ми. Ми ж теж були маленькі і чекали, що до нас прийде Дід Мороз. До речі, до тебе приходив Дід Мороз? Дід Мороз? А як же? Прямо Дід Мороз додому приходив. Так. І Санта приходив? І ти знаєш, ні Санта – ні. От тоді ще був Дід Мороз тільки. І ми чекали Діда Мороза завжди. Я йому розповідала казочки, різні історії, віршики, танцювала. Так? Не могли зупинити. Ну, бачиш, тому це на все життя. Тому якщо, як кажуть, прийде Санта, або прийде Дід Мороз, і щось каже не те, чи, Боже, ну, нам на краплинку може обідати ну, мале дитя, то це запам'ятається на все життя. Тому це не повинно бути. А подарунок, який чекає з нетерпінням дитина, що вона відкрила цей ну, там, мішечок, чи цю коробку, і побачила, що те, що вона хоче, Угу. Да. Ти такий, бачиш, ти такий сучасний Санта, ти з таким мішком величезним не ходиш. Ні, все тобі вже, він не треба. Все відійшло, онлайн. Відійшло, так? Все онлайн, все, з картки списано. Все. Ага. Це шутка. До речі, пригощайся, запрошуємо до чаю, так? Чай з вітамінами для Санти. Вітамін, так? Дякую, дякую. Зі холоду їхав. З різних країн Санти можуть відрізнятися. От в тебе такий образ якогось такого особливого, трошки шотландського Санти. Це, як кажуть, оптимізували образ, щоб він був для усіх, бо зараз дуже складно підібрати ну, щось таке. Бо він дуже комфортний, я можу бути і на дворі, я зняв верх, і я вже можу бути ну, і у тебе в студії, розумієш? Угу. Тому це дуже комфортно. Якщо дід, ну, як раніше, Дід Мороз, да, раніше було, у нього велика шуба, він там вже, ну, йому впрів, вже там, тяжко, то він ну, роздягнеться, чи він там буде в якихось своїх там одежах. А так я можу і сісти за... Як кажуть, і ну провести всередині і можу зробити це і на дворі. Розумієш? А як тебе зустрічають? Як тебе взагалі бачать? От ти ж коли на вулиці виходиш на вулицю, вони ж всі розуміють, що о, Санта, ну, Санта. По-перше, підходять? По-перше, це посмішка. Всі бачать посмішку, тому що всі трошечки згадують, як це було раніше. І кажуть, о, це вже дід трошечки інакший. Там може він трошечки може це борода ну, звичайна чи незвичайна. Починають смикати? Ну, починають смикати, якщо я дозволю. Бо якщо будуть смикати, то вони можуть насмикати так, що... Залишишся без бороди. Без бороди, так. Да. Ні, насамперед, ну, це посмішка, це позитив, який ми даруємо, коли приходить Новий рік. Це, ну, завжди воно видно. Люди міняються в обличчі, а так хочеться, щоб люди бачили, ну, позитив і радість. У нас дуже багато зараз, ну, такого не дуже приємного, тому... Люди повинні бачити радість, і ми повинні їм дарувати. Розумієш? Ми коли, наприклад, йдемо, іде, ну там, ну, всі такі, ну, сумні, бо там ще треба купити, ще треба там щось салатики наробити, що. О, бачить Дід Мороз. І все, вона вже розкрилась, вона вже ну, посміхається, все вже в неї добрий настрій і все інше. Тому це настрій, ну, по-перше, це настрій і трошечки, ну, трошечки свята, трошечки... А яку програму ти готуєш? Чи в тебе є декілька сценаріїв вже таких заздалегідь відпрацьованих, і вони будуть, наприклад, для дорослих, там, чи для дітей, чи для гучної компанії? Ну, сценарій, звичайно, вони є, бо ми проговорюємо різні теми. Насамперед, це все ну, імпровізація, це все приходить тут і зараз, бо дитина може там, ну, не вийти до гостей зразу, тому треба там якісь і погукати, треба, щоб вони налаштувати з нею якийсь зв'язок, щоб вона мені показала там, наприклад, де вона там вчить уроки, чи може де вона спить, якась в неї улюблена іграшка. Ми не трошки пора розкажемо, а далі вже буде концерт. Ну, Санта любить концерти, коли сідаєш, да, дивишся, так звичайно, слухаєш? Це ми сідаємо, це діти розповідають вам вірші, там ну все одне теж. Ну, звичайно, я там кажу, що о, це якась гарна, ну гарна чи вірш, чи пісня. Але коли я переключаюсь на дорослих, вони це ж не розуміють, що це може. Ми ж дорослі теж діти. І я переключаюсь на дорослих, а вони, а як, я теж знаю пісню, я теж можу щось зробити. Та, ну, так, трошечки... і дорослі теж беруть участь так активно. Звичайно, бо дорослі – це теж діти. Просто трошечки, ну, які прожили трошечки довше, все. А от не питають, от колись був Дід Мороз, і ми поводили себе інакше. Там сідали на колінко, розповідали щось. Як з Сантою поводяться? Да, ну, гарне питання, я навіть так задумався, бо вже трошечки висихає. Дивись, ну, на колінка вже ніхто не сідає, бо мало, ну, це каже, по-перше, зараз треба, щоб Дід Мороз був вакцинований і все таке, це ж розумієш, uh-huh, так? Uh-huh. Тому хай трошечки на відстані це буде. Ні, всіх однакові, ну, там,
дуже складно мені відповісти на це питання. Мала я щось ньом-ньом-ньом, щось і намняв. Справді, зараз Санта може отримати і сам задоволення від того дійства, яке відбувається, але ж це втома. І отак провести отак декілька походів до дітей чи до дорослих, так за тиждень вже Санта падає з ніг. Ну, по-перше, ми готуємося. Ми розуміємо, що це праця. Так, це треба підготуватися. По-друге, це вона заряджає. Якщо приходу до сім'ї і там кажуть, що Санта, ти найкращий, ти дуже схожий, ти там справжній, то це заряджає. Я наступне привітання вже йде по-іншому, вже йде ще більше енергетикою. Так? А хвилюєшся? От ти коли не знаєш, куди йдеш, до кого? Є хвилювання в тебе? Ну, дивись, кожен хвилюється. Якщо хтось каже, що не хвилюється, це все неправда. Звичайно, хвилююся, бо люди різні. Хто як прийме, хто як буде, як буде реагувати. Це все приходить в процесі. Ну, коли ж ти вже зайшов біля ялинки, коли ти вже співаєш, то все вже проходить, як кажуть. Ти співаєш? Вмієш? Ну, трошечки співаю вже ж. Ну, а як же? Якщо кажуть, дитина каже, а заспівай зі мною, якщо я не знаю. Так, може, заспіваєш що-небудь? Уже? Санта, ну а як же? А яку пісню? Давай. А яку? Яка твоя? А давай ти, а я підхочу. О, який хитрий Санта. Хитрий. Ну, які, не знаю, новорічні якісь, які там, які співають? Ну, всі співають «Лісу родилась ёлочка», це 100%. Ну, коли ми доходимо там до сьомого куплету, то там вже всі там сипляться. Давай один тільки. Перший, давай. Перший? У «Лісу родилась ёлочка». Ну, давай. Ну, да, щось українське. Давай щось українське. А що, давай. Що у нас є таке українське, треба ще пригадати. О, давай. А питання тобі. Пінг-понг, тримай. А ти бачиш, який ти хитрий, Санта. Дивись, прописка у Санти в Дніпрі, тому тут уже, як кажуть, свій зла свого, ти бачиш, який хитрий. Ну, давай ми тоді до кінця ефіру ще подумаємо, так? Давай, ми щось подумаємо і, може, заспіваємо біля ялиночки, може, візьмемо всю нашу групу, та тут якісь маленькі хороводи. Ну, вони не помістяться, ти ж бачиш. Тут просто місце тільки для двох. От для нас з тобою поки треба вже студію трошечки. Просто загадаєш бажання трошечки тобі студії ширше. Я думаю, що якщо навіть ми не заспіваємо, ми можемо розповісти щось, так, можемо побажати, а від Санти побажання вони завжди будуть здійснюватись. Оце таке от найголовніше, побажання, що повинно так, бути сьогодні. Але тут трошки пізніше, так? Я ще не все розпитала, я ж хочу дізнатися, як ти працюєш взагалі, хто ти, з чим прийшов в Дніпро. Ну, якщо народився тут у Дніпрі, то ти, мабуть, особливий Санта. Особливий Санта, бо я, тут прописка Дніпра. Може, народився в іншому місті, але тут уже, бо, як кажуть, це місто я дуже поважаю, дуже люблю, воно дало мені, як кажуть, моє життя, тому дуже дякую, що я тут, і мені, Дніпро дуже подобається. Я чому? Я ж з подарунком прийшов. Та нічого собі, так? З подарунком? Я ж, дивись, завтра буде Новий рік. І, може, щось загадала, не знаю, але я хочу подарувати тобі, Юля, не операторські гроші, тобі чарівну кульку, тримай. Чарівна кулька. Так, нажми, там знизу є така. Вона ще світиться. Так. О, який янгол класний. Дивись, супер. Кулька – це насамперед символ. Ти можеш з нею перше, щось побажання якесь сказати, воно повинно збутися. Клас. А янгол-охоронець повинен тебе оберігати. І твій проєкт, твій фрешик, як кажуть, щоб у тебе все було нормально, гості, щоб всі тебе вітали, щоб тебе була така посмішка кожен день. Так, оце, як кажуть, у цей подарунок нехай буде на твоїй ялинці. І нехай просто тобі щастя. Я тобі дуже дякую, Санта. Це справжній подарунок від Санти. Такий неочікуваний, але такий приємний. І справді влучив. Ну, Санта все знає. А ще кажу тобі маленьку хитрість. Ти, якщо дивишся на кульку і посміхаєшся, і забажаєш своє бажання, то воно обов'язково збудеться. Це я зроблю. Ну, це вже треба о 12-й, так? Коли сьогодні ввечері. Не обов'язково. 31 грудня можна цілий день. Бажаю, хай все збувається. Клас, нехай все збувається. Ну, Санта, я тобі дуже дякую. Просто неймовірно щаслива від такого чудового подарунку. А іще побажання для глядачів, для усіх, хто нас дивиться. Ой, глядачі мої дорогенькі. Ну, насамперед, шановні українці, я хочу, щоб ви почули саме головне. Я хочу побажати вам три основні такі мої привітання. Я хочу, щоб ви, по-перше, були всі здорові. Здорові ваші родині, ваші діти, щоб ви були здорові, бо це, як зараз кажуть, саме найважливе, і воно буде найважливіше всі часи. Друге, я хочу вам побажати миру. Миру в нашій країні, миру в сім'ях, миру в наших головах.
І третє, я хочу вам побажати часу, щоб у вас був час і на ялинку, і на свята, на походи один до одного в гості, на час дивитися один одному в очі, бо ми трошечки про це забуваємо з нашим темпоритмом. Так що я вам бажаю, щоб у вас був час і час гарно зустріти Новий рік. З Новим роком! Санта, з Новим роком! І ми тебе теж вітаємо. Залишайся таким, який ти є, таким чудовим, просто натхненним, щоб тебе всі чекали завжди. Кожного року, щоб ти приходив і приносив таку радість, і знав, що сказати кожному. Справді, оті питання, які ти зараз почав про них говорити, вони настільки влучні, це на 100% кожному потрібно. І дітям, і дорослим, і усім людям, усім, хто сьогодні святкує Новий рік, а я так хочу, щоб всі були щасливі, щоб всі були задоволені, щоб цей рік був найкращим у вашому житті. А ми тебе будемо чекати вже наступного року. Обов'язково приходь до кожного у родину. Дякую дуже за те, що запросила. І я хочу сказати, що 31 грудня обов'язково всі бажання здійснюються. Це точно, це 100%. Тому не відволікайте, а загадуйте за бажання, і все буде. Замовляємо усе здійсниться, так сказав Санта, і так буде.